Привіт усім! Сьогодні на диво гарна погода, сонячно та тепло. Тож давайте розберемося та поговоримо про диких качок, яких птахів можна годувати хлібом, ну і які птахи можуть їсти навіть цвяхи. Справжні цвяхи для будівництва. Тож годуємо ми зараз крижнів. Вони частково є перелітними птахами, адже вони перелітають не через холод, а через те, що вода вкривається кригою. От і назва звідси крижні. Крига наступає, крижні відходять. Крига наступає, крижні відступають. А якщо люди їх годують, то вони нікуди не йдуть та не летять. Але якщо обставини змушують, то з першим потеплінням ще рибалки сидять на зимовому льоду, але вже на перших проталинах сидять самці крижнів. А от самки прилітають трохи пізніше. І самці вже на місці для вирішення територіального питання та займання найкращих місць. Деякі люди говорять, що годувати хлібом можна, а деякі кажуть категорично ні. Так от, годувати хлібом можна, тим паче багато птахів є всеїдними. Абсолютно ніяких негативних наслідків не буде. Але для комахоїдних птахів хліб дуже шкідливий. Більшість співучих птахів є комахоїдними. А ті самі качки, гуси, голуби та навіть горобці, як і багато інших, є всеїдними. Хліб – важка їжа. Небезпека не в годуванні ним, а перегодуванні. Та й взагалі, он спробуй дві буханки хлібу з'їсти за раз, а вже ж буде недобре. Якщо взяти качок, то відомо, що вони їдять усе – пісок і все інше. Це не секрет. Але був такий випадок в селі, коли ми ремонтували сараї і на декілька хвилин залишили коробочку з цвяхами і відійшли. Коли ми прийшли, ми побачили, як качка доїдає наші цвяхи. І на наш подив з нею було все окей. Ну, тож нормально. Поїла, цвяхами закусила. Тому боятися годувати птахів хлібом не треба. І взагалі, через підкормлювання люди стали дуже важливими у житті деяких птахів. Ну, а якщо ви хочете зробити добру справу, то для найдрібніших пташок було б добре насипати в годівнички не хліб чи сухарі, а справжнє зерно, а ще краще просо. Для синиць, дятлів та деяких інших в сильні морози шматочок калорійного звичайного сала, не солоного, справжнє спасіння. Тож дякую вам усім за увагу, часто перегляд. Побачимося в наступних відео. До зустрічі. Бажаю всім гарного дня. І давайте допомагати нашим пернатим, особливо взимку.